Добрий день, друзі і гості мого каналу. Мене звати Валентина. Мені дуже приємно, що ви завітали на мій канал. Дорогі друзі, сьогодні будемо готувати фаршировані кабачки. Дуже смачні. Фаршируємо кабачки. В мене таких три гарних великих кабачки. Обрізаємо з цієї сторони і з цієї. Так всі обрізаємо. Ріжемо поздовж по половині. Ріжемо так всі. І вичищаємо чайною ложкою осередки. Вичищаємо, але наші осередки не викидаємо, бо будемо смажити до начинки. Дивіться, тако вичистили. І так чистимо всі. Дивіться, як гарно чиститься. Отак ми почистили всі кабачки наші. На пательню беремо 2 столових ложки олії. Всипаємо одну цибулину, нарізану кубиками. І смажимо, щоб була цибуля м'якша. Цибуля стала м'якшою. Додаємо одну натерту моркву. Мішаємо. Щоб була морква м'яка. Морква стала м'якою. Додаємо наші кабачки, що ми вибирали з осередки ті. З кабачків порізали і додаємо зараз і смажимо. Смажили наші кабачки. Додаємо 500 грам фаршу. Мішаємо. Солим. Перчим. Приправа до м'яса. І гарно вимішуємо. Отака в нас получилася начинка гарна. Ми її відкладаємо. А зараз окремо беремо 3 зубчики часнику і 3 столових ложки сметани. Мішаємо. Солим, перчим і гарно вимішуємо. Беремо форму таку, змашуємо олією. Беремо наші кабачки. Чайною ложкою беремо в кожен кабачок, накладаємо одну чайну ложку сметани. Розмащуємо гарно всередині поздовж кабачка. Змастили, а зараз будемо начиняти наш кабачок нашою начинкою. Отакі розрівнюємо гарно, залажуємо зверху. І так робимо всі. Дивіться, як гарно ми начинили кабачки. Взяли, ми поміняли форму на дечку, бо наша форма була маленька.
Базара начинені кабачки, по версії берем по чайній ложці сметани і змащуємо зверху. Змастили. Посипаємо по кабачкові натертим сиром. Велику чайну ложку сиру натертого. Сир може бути любий. І беремо духовку на 180 градусів на 30 хвилин. Розрізали ми нашого кабачка. Дивіться, які в нас чудові кабачки вийшли. Пеклися 30 хвилин. Держуться кубки. А зараз будемо куштувати. Які смачні, я навіть не можу вам передати. Дуже смачні. Дорогі друзі, дивіться, які в нас вийшли гарні начинені кабачки. Дуже гарні і дуже смачні. Дорогі друзі, я раджу вам приготувати такі кабачки начинені. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки. Вам це нічого, а мені буде дуже приємно. Заходьте на мій канал і будете бачити всі мої смачні рецепти. Нажимайте на дзвіночок і будете бачити всі рецепти, які виходять. Смачного, дорогі друзі, і щасливого, радісного дня!